Експерти ініціативи «Реанімаційний пакет реформ» пророкують, зокрема, значні можливості, які відкриваються для України у сфері сільського господарства і харчовій промисловості. Європейці зробили нам подарунок. Вони відкрили свій ринок, а ми свій ринок не відкрили. Це означає, що ми безмитно можемо торгувати, а європейські товари все ще заходять до нас з митами. Ну, це логічне рішення. Чому? Тому що європейці прекрасно розуміють, що відповідати їхнім стандартам важко, що це довгий шлях, і що насправді не дуже багато виробників зайдуть, але все рівно це гарне рішення, чесне рішення. Те, що вони відкрилися зі своєї сторони, ми поки що закриті. Ми даємо можливість нашим виробникам підтягнутися і стати конкурентоздатними. На думку вітчизняних аналітиків, це забезпечить міцне підґрунтя для реалізації основної і великої частини угоди – торгівельної, що створить нові можливості для українських виробників, особливо у частині виробництва та реалізації органічної продукції. Вся неорганічна продукція, там дуже жорсткі вимоги. Там міряють діаметри і розмір яблука, щоб, не дай Бог, там не було ніякого пошкодження, щоб вони не були гнилі чи побиті. Цим вимогам дуже складно відповідати. І зрозуміло, що якщо продукція відповідає цим вимогам, вона не зовсім поживна, корисна і органічна. Наприклад, зараз європейців, вони не хочуть, щоб виноград був з кісточками. Тобто, якщо продукція органічного походження, там не треба відповідати всім цим вимогам. Там міряти діаметр і розмір яблука, і чи є кісточки в винограді, ніхто не буде, бо всі розуміють, що це органічна продукція. Там, яке яблуко виросло, одне більше, друге менше, таке воно і виросло. Відповідно, це вимогам легше відповідати. Але це дуже специфічна ніша, і вона тільки починає розвиватись. Я думаю, що наші можуть її спокійно зайняти через 5-6 років там, в Євросоюзі. Хмельниччина входить у десятку кращих областей України, які мають значний потенціал у виробництві зерна, м'ясо-молочної продукції. Однак саме молочній галузі буде досить важко конкурувати з євровиробниками, враховуючи, що понад 70% молочної сировини краю вироблено у приватному секторі. Тож чимало аналітиків стверджують, для того, аби конкурувати на міжнародному рівні, нам треба більше звертатися до індустріальної моделі аграрного виробництва. Європейські стандарти для м'ясомолочної галузі, вони досить складні. Вони не могли виходити, поки ми не приймали закони. Закон ми прийняли для харчової галузі, який зобов'язує виробників запроваджувати в себе європейські стандарти тільки в липні. А для фруктів, овочів немає таких жорстких вимог. Чому вони можуть стати локомотивами? Тому що в Європі абсолютно не зайнята ніша органічної продукції. Плюс треба врахувати той фактор, що нашими конкурентами по продукції сільського господарства потенційно можуть бути турки. Але турки будуть програвати, тому що у турків є митний союз на текстильні товари. У них немає зони вільної торгівлі на продукцію сільського господарства. В ціну продукту закладена вартість робочої сили. Вона в нас завжди буде дешевша, ніж у Європейському Союзі. Ну, принаймні, там ще 5-10 років. Це ручне збирання, і воно в 4 рази дешевше, ніж у Європейському Союзі. Відповідно, цим ми будемо вигравати. Саме головне, це щоб європейці захотіли купляти наші продукти, щоб вони сподобалися. Це вже питання маркетингу, а не стандартів. Потрібна і державна політика підтримки українського виробника, програма споживання власної продукції. До речі, ланка, яка зберігає і переробляє урожай, у нас досить слабка. Фактично пропадає сьогодні більше половини плодово-овочевої продукції. Пора покінчити із проблемою посередників. Як зараз діє ринок, у селян закуповують за безцінь, а споживачеві втридорога продається продукція. Де осідає різниця? У чиїх кишенях? Звісно, не в державній. І колись в мене була розмова там ще з президентом колишнім Світового банку, Європейського банку, який говорив, що якщо Україна створить нормальний інвестиційний клімат, то ваш президент може стояти поруч там з Обамою і з німецьким канцлером, як представник країни, яка може нагодувати світ. У світі найбільша проблема – це продовольча криза. Нам досі не вдалося перепакостити всю нашу землю. У нас реально Господь дав дуже багато. Така країна з таким кліматом, куди... Я знаю, колишні європейські посли приїжджають, тому що кажуть, у вас є 4 нормальні пори року, і такого вже в старій Європі немає. Така країна просто зобов'язана виїхати і вивезти, напевне, за собою ще і частину інших країн колишнього Радянського Союзу, показавши приклад.
Україна приймає європейську естафету. Під такою назвою відбулася акція з нагоди початку імплементації угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Представники інформаційної кампанії «Сильніші разом» у театралізованій формі розповіли про переваги співпраці між Україною і Євросоюзом в аспекті реалізації угоди про асоціацію. Київ став першим містом, яке прийняло символічну естафету. Подібні заходи будуть невдовзі проведені в 10 містах України та заключний у Брюсселі.